Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. 2000 військовослужбовців та понад 6 десятків літаків різних типів з 13 країн-членів НАТО. 14 жовтня стартували щорічні ядерні навчання Північно-Атлантичного альянсу «Steadfast Noon». Наступні 10 днів учасники будуть відпрацьовувати польоти над Західною Європою. Ці навчання відбуваються на фоні нових ядерних погроз Росії. Нагадаємо, в кінці вересня цього року на засіданні РНБО Володимир Путін озвучив нові принципи застосування ядерного озброєння. Диктатор заявив, що спричинити може агресія не лише по відношенню до РФ, а й Білорусі. До підготовки сценарію Steadfast Noon 2024 взялися ще торік. Цього року у навчаннях задіяна авіація з 8 авіабаз. Окрім винищувачів, до такого собі злагодження приєднається судна супроводу, повітряні танкери, літаки, здатні вести розвідку та радіолокаційну боротьбу. Тренувальні польоти відбуватимуться у небі над приймаючими країнами – Бельгією та Нідерландами. Але на повістці також прольоти над Данією, Великобританією та Північним морем. У Альянсі усіляко підкреслюють – в тренуваннях не задіюватимуть реальну бойову зброю. Steadfast Noon – це щорічна жовтнева рутина для пілотів НАТО. Наші навчання – це польоти проти уявного супротивника. Ці сценарії розроблялись попередні роками і не відображають діючої ситуації у світі. Хоча це абсолютно реалістична підготовка до тих загроз, з якими ми вважаємо, можемо зіштовхнутися. Власне, особливості та конкретика по цим навчанням тримаються у таємниці. Тобто є такі питання, які піднімаються, скажімо так, демонстративно, для того, щоб показати свій потенціал із завдання ударів. А є певні пункти, які тримаються засекреченими, для того, щоб подібні удари за необхідності досягали своєї цілі. Це може стосуватися якогось питання взаємодії, тактики та стратегії застосування. І якраз це вже і стане предметом безпосереднього вивчення та спостереження з боку Росії і тих таки зацікавлених країн, наприклад, Китаю, як будуть ці навчання відбуватись. І найпевніше, про особливості цих навчань ми дізнаємося десь за півроку-рік, коли розвідувальна інформація, яку отримують росіяни або китайці, може виплисти на поверхню як висновки якихось науково-дослідних організацій, які займаються питанням ядерного стримування. І поки Росія підвищує ставки на ядерному тоталізаторі, у НАТО вчергове нагадали про декларацію Вашингтонського саміту, де чітко прописано, що основоположне призначення ядерних сил НАТО – це збереження миру та стримування агресії. Джозеф Байден, який завершує свою каденцію на посаді президента США, заявив, що Америка готова до початку перемовин з РФ та Китаєм заради зниження ядерної загрози.